Ну і, власне, назвав речі своїми іменами американський президент Джо Байден. Він вважає президента Росії Володимира Путіна, цитую, «убивцею, який має відповісти за свої дії». Про це він заявив в інтерв'ю американському телеканалу ABC News. Байден, зокрема, сказав, що в січні провів телефонну розмову з Путіним та особисто попередив його, що той відповість у разі, якщо буде доведено, що Росія втручалася в американські президентські вибори 20-го року. Що саме чекає на очільника Кремля, глава Білого Дому поки що не уточнив, але відповів «скоро побачите».